Два управління об'єднують в одне вже майже рік. Декому не до смаку, як це чинять на рівні області. Розказати, що саме їх не влаштовує, вийшли на прес-конференцію. Зокрема, ті, що ведуть профспілкову діяльність. Відповідно до Кодексу законів про працю та й певного порядку, при попередженні про можливе звільнення, всіх працівників попереджають про можливе вивільнення, а також пропонують усі наявні вакантні посади. В нашому випадку Юрій Дмитрович на свій розсуд пропонував кожному одну лише посаду. Її заступник по громадській роботі дорікає спільному начальству чиновнику іншим. Мовляв, той переводить працівників із інших державних органів без конкурсного відбору, пропонуючи не аналогічні посади, які вони обіймали до цього, а ключові. Решті залишають ієрархічно нижчі місця. Чому люди, які прийшли без опиту і стажу роботи в Держпраці на сьогоднішній день, мають якісь... То есть еще ничего не проверили, не выписали ни одного документа, не рассмотрели ни одного заявления от граждан. Ничего еще не сделали, но у них уже есть карьерный рост. Начальник управління Держпраці, якого звинувачують у порушенні закону та просуванні своїх, ситуацію коментує інакше. Говорить, посади ні від кого не ховав. Практично всі співробітники мають можливість і мають право. Ми їм пропонували всі посади, які є. Додає, діє винятково у межах чинного законодавства і жодних порушень не скоював. Якщо ж кому не до смаку нова посада, радить йти до суду. Якщо у нього, у державного службовця чи в інших там службовців виникають якісь, на їх погляд, трудові спори, то є орган, який є істиною в даному спорі. Це є суд. Нагадаємо, злиття двох структур, які контролювали та охороняли закони у сфері труда, Держгірпромнагляду та Територіальної інспекції праці, обумовлено постановою уряду від 10 вересня минулого року. Новоутворене управління у Сумській області має запрацювати вже наприкінці жовтня. Євген Перестенко, Сергій Лазаренко, на часі новини.